Магазини, банки, аптеки, заклади громадського харчування відкриті. Бізнес в Ужгороді працює. Людей у центрі міста чимало, здебільшого переселенці, адже місцеві на робочих місцях. Звісно, всі мають працювати. Да? Війна не війна, люди ж мають жити і боротися з цими сволочами. Хай працює. Да, это обязательно. Это должны и терминалы работать, потому что и фирмы все работать, это должно наоборот работать в это время. Да, я работаю, и банкомат сейчас сдавала деньги и все хорошо приняла. Да, банки працюют, и банкоматы працюют, и все должны працювать. Магазины открыты, но продуктов почти нет. Не все терминалы працюют, карточками не всюди можно розрахуватися, ну, але це зрозуміло в такий час. Дійсно добре, да, того, що ви ж бачите, і для вас вам треба жити нормально, і для нас ми приїхали отакі, в чому були, в тому приїхали. Нам же ж теж треба, знаєте, і купити все, і поїсти, і таке добре, що дякуємо, що ви нас приймаєте. Валюту, не дивлюся, бо нема що міняти. Так що надіємося, що в нас все буде добре. Так, воєнний стан вніс свої корективи. Мають місце дефіцит товарів першочергового вжитку, ліків, підвищення цін, зростання валютних курсів, випадки небажання продавців проводити розрахунки терміналом тощо. Люди страхуються і десь переживають, щоб у разі того, що ці кошти, якщо залишаться десь у фінансовому секторі, вони не зможуть потім ними користуватися. Але я можу говорити про даний час. На даний час люди можуть бути спокійні, система банківська працює і банківські операції вони проводяться. Банки також працюють, люди можуть отримувати банківські послуги. Курс банківський більше спекулюють саме пов'язані до цього підприємливі люди, тобто ці так звані валютчики, от вони трохи спекулюють в Закарпатті курсом. Ми чуємо це невдоволення і пропонуємо територіальним громадам, на території яких відбуваються ці ганебні речі, з правоохоронними органами комунікувати і їх присікати. На Закарпаття їдуть десятки тисяч людей, які намагаються знайти притулок, порятунок у нас, чи хочуть перетнути кордон. В ці часи трапляються негативні ситуації. Неприпустимо, щоб проїзд на таксі від залізничного дорожнього вокзалу до КПП Ужгород протяжністю 3 кілометри коштував 600 гривень. Чи поїздка з Ужгорода до Чопа коштувала 800 гривень. Тікаючи від ракет і куль, чимало з наших гостей забрали з собою останнє. Не наживаємось на чужому горі. Війна закінчиться, а ми будемо чекати туристів. Не псуємо імідж Закарпаття. Проте напруга в місті спала, ажіотажу немає, черги на заправках, у супермаркетах, до банкоматів відсутні. Все працює, зарплати будуть платитися. Зараз окремо навіть на наші створені рахунки благодійні організації скидують фінансову допомогу. Міжбанк також вже по певним кведам почав проводити платежі для того, щоб наші іноземні партнери могли з нами проводити економічні операції. Наприклад, для придбання палива, для придбання централізовано харчів, муки, пшениці, то вже є можливість по міжбанку проплачувати ці банківські операції. Закликати також підприємців не зупинятися, там, виробництво, надавати послуги, щоб економічне становище нашої держави, принаймні у нас на території, де от зараз, слава Богу, немає військових дій, щоб у нас було нормальне цивілізоване життя. Фінансова система працює. Протягом лютого 2022 року закарпатські платники сплатили понад 900 мільйонів гривень податків. Тільки протягом 28 лютого в Закарпатській області підприємствами, створеними за участю іноземних інвесторів, сплачено понад 25 мільйонів гривень податку на прибуток. Крім того, підприємствами, створеними за участі вітчизняного капіталу, понад 9 мільйонів гривень. А за два дні березня понад 35 мільйонів гривень надійшло до державного бюджету та майже 39 – до місцевого, інформують податківці краю. Дуже швидко змінюється законодавство. Станом на минулий тиждень взагалі не стояло питання оплати податків, тому що люди були зайняті більш гуртуванням та організацією самооборони в нашому краї. В самі найближчі дні, так як і по гуманітарці, готуються нормативні акти, які, я впевнений, вони будуть максимально спрощені та зручні для того, щоб наші співгромадяни, наші підприємці, вони мали можливість
у цей нелегкий час займатися підприємницькою діяльністю. Більшість краян відповідально ставляться до податкових зобов'язань. І це попри те, що платники в Україні наразі звільняються від фінансової відповідальності за вчинення податкових правопорушень, типу своєчасно сплатити податки, подати звітність, інші документи. Адже підтримка економіки вкрай важлива у воєнний час.